На Дніпропетровщині відновили пасажирські перевезення. Олександра Чимдуш поспішила до каси автовокзалу, аби придбати квиток. Каже, карантинні обмеження не дозволили їй повернутися з Харкова додому. І тому разом з донькою гостювала 2 місяці в рідних. Тепер тримає шлях на Магдалинівку. Во время карантина було дуже тяжело. У мене в Магдалинівці родственники. І виходить, що перед карантином я приїхала в Харків. Потому что там я, в принципе, родилась, и не успела приехать сюда, объявили карантин. И вот, получается, 2 месяца никак не могли доехать. Очень нам радостно, что мы все-таки наконец-то приедем домой. На центральній автостанції Дніпра на дверях висять антисептики. Із зали очікування прибрали лавочки, а в предкасових зонах нанесли додаткові смуги для дотримання дистанції між пасажирами. Касири попереджають, купити квиток можна тільки за наявності захисної маски та рукавичок. На касі сказали, що треба перчатки. От, і пішов, коротше, в город искать перчатки, якраз время було для того самого. Ну, за углом аптека була, от купив. Слава Богу. Вимоги є й до перевізників. Вони мають дезінфікувати салони автобусів після кожного рейсу, обробляти всі поверхні, до яких торкаються пасажири. Крім того, до салону пускатимуть лише при наявності засобів індивідуального захисту та виключно за кількістю місць для сидіння. Стоячих пасажирів однозначно не буде. Тільки буде, мабуть, по сидячим містам. Ну, предназначені місця тих паспортом по. Ну, так пасажири, по-моєму, за 2 місяці вже привикли по городу передвигатися в масках і перчатках. Ну, всі пасажири в масках і в перчатках. Транспортне сполучення відновили у Криворізькому, Павлоградському, Нікопольському, Новомосковському напрямках. Відновилося рух за такими напрямки, як місто Дніпро, Кам'янське. Певний перелік маршрутів пішов в межах Нікопольського регіону. Відновилася робота в напрямку Новомосковська, відновилася робота в напрямку Павлограда. На сьогоднішній день у нас відновлено майже 80%. Маршрутів. Найближчим часом автобуси вирушать у Синельникова, Іларіонова та Криничанський район. Купуючи квитки, пасажири мають враховувати, що нині каси працюють не цілодобово, а за скороченим графіком. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».